Об'їздивши всю Іспанію, ми вже думали, що крутіших міст, ніж Толедо і Кордоба, тут просто немає. Але Іспанія вирішила дістати козир з рукава. Уявіть собі, їдеш ти такий по Андалусії і думаєш, ну окей, зараз будуть класичні вузькі вулички, білі будиночки, оливкові дерева, все таке типово туристичне. Але бац! Не тут-то було. Під'їжджаючи, ти помічаєш це місто, яке буквально зависає на краю світу. Вражаюча Ронда. Приєднуйтеся до нашої подорожі, і я покажу вам усі красоти цього міста, які тут на кожному куточку. Якщо ви в Іспанії, то неважливо, де ви знаходитеся, ви мусите приїхати до Ронди. Якщо ви вперше на нашому каналі, то вітаю вас! І окремо дякую алгоритмам Ютубу. Ми з сім'єю півроку подорожуємо Європою і саме зараз покидали Кордобу в Андалусії на півдні Іспанії і планували їхати до Малаги. Але наші плани різко змінила знайома, яка чисто випадково в телефонній розмові сказала, що завжди хотіла побувати в Ронді. В цей момент все, що я знав про Ронду, що це якісь льодяники з дитинства. Але, загугливши через 5 секунд, зрозумів, що тепер ми їдемо сюди. Дорога до Ронди буде хоч і недалека, зате дуже красива і з різноманітним краєвидом. Тож, погнали! Нам потрібно ще встигнути на крутий сансет. Фу, здається, успіли. Швиденький румтур і гайда зустрічати захід сонця. Краса. Козочки, корівки, квіти. Зараз підемо туди, поїдемо в місто, зараз трошки знімемо і ось сюди, до цей мостик поїдемо. Чисто випадково знайома скинула локацію і ми... А давай сюди. Тримайся. Ку-ку. Що ж, помилувалися краєвидом знизу, тепер можна і йти до нічного міста. Хто боїться висоти? Підніміть руку. Ніка така ха! Мар'яська, сядь на перило, ти ж любиш по висоті лазити. Ронда вночі, як місто з фільмів, просто створене для вечірніх прогулянок. Час ніби уповільнюється. Люди насолоджуються життям, і кожен куточок міста ніби говорить тобі:
Розслабся, тут все добре. Місцеві збираються в маленьких ресторанчиках, замовляють тапаси, пиво та сангрію, обговорюють новини і кайфують від життя. Вони завжди доброзичливі і відкриті, тому навіть якщо ви тут вперше, вас зустрінуть як свого. Бачила папу в наушниках синіх? Де я? О, в наушниках синіх. Щас, Не секундочку, бачу. Нікуська, відійди. Точно копія твого стола. Ні, у мене бардака більше, там щось чисто. Але подиви, які вони всі класні. Нічна прогулянка якраз те, що потрібно після довгого дня. Що ж, почнемо наш похід по самих крутих локаціях міста. Але спочатку, всього за 90 секунд, я мега цікаво розповім вам, як Ронда прокачувала свою історію протягом століть. Все почалося ще у 6 столітті до нашої ери. Це той час, коли грецькі хлопці лише почали задумуватись над тим, як працює цей світ. А в Персії був собі такий бос на ім'я Кір Великий. Чувак мав амбіції масштабів Netflix, тільки замість серіалів він підкорював інші держави. Зібрав усіх, хто не сховався, і створив одну з наймогутніших імперій того часу – Перську. Так от в той час сюди прийшли кельти, які також любили потусуватися в красивих місцях, і заснували тут місто Арунда. А потім сюди навідались римляни. І, як завжди, вирішили, що їхня справа – всіх цивілізувати. І знаєте що? У 45-му році до нашої ери сам Цезар дав місту статус муніципію, що в ті часи означало «ти крутий і рівний з іншими римськими містами». Так що Ронда була серед еліти навіть у ті часи. Проходять століття, і в місто вриваються маври. Ось це був справжній культурний переворот. Вони побудували тут замки, мечеті, сади та зробили з Ронди справжній мавританський рай. А потім прийшли християнські королі у 1485 році і вирішили, що вистачить вже цих мавританських тусовок. Пора все забирати під свою корону. І почалася нова сторінка в її історії – період католицьких правителів. Під час наполеонівських війн Ронда пережила ще один непростий період, коли тут гуляли партизани і повстанці. Ось ці хлопці точно вміли наробити такого шуму, що місцеві і до сих пір переповідають легенди про їх героїчні і не дуже подвиги того часу. Так що Ронда – це місто, яке зберігає в собі стільки різних епох, що ти буквально ходиш вулицями і думаєш: так, тут кельти тусувались, тут римляни кайфували, а тут маври правили бал. А сьогодні Ронда – це туристичний магніт, бо, самі розумієте, така історія і такі краєвиди не можуть залишити нікого байдужим. Тут ти буквально можеш торкнутися каменів, які бачили більше, ніж ти міг би собі уявити. І все це на фоні неймовірних краєвидів, які просто зносять дах. Окей, урок історії завершено, тепер пішли гуляти цим вражаючим містом. В першу чергу раджу прогулятися алеєю над прірвою і сходити на головний оглядовий майданчик міста. От де-де, а тут дійсно відчуваєш себе на краю світу. Ми були тут лише 4 дні, і панорама відкривалася кожного разу інша. Можу лише собі уявити, які пейзажі тут спостерігають місцеві протягом року. Банджі-джампінг. Але давайте поговоримо про Пуенте-Нуеве. Це не просто міст, а одне з найвідоміших архітектурних чудес Іспанії, від якого в перші хвилини просто відбирає мову.
підходиш ти таки до нього і розумієш, що це не якийсь там звичайний місток через річечку, а реально бомбезний міст з каньйоном в 100 метрів знизу. І тут ти стоїш вже такий з відкритим ротом, а ноженьки у тебе самі трясуться від висоти. Але й погляд відірвати не можеш, бо перед тобою вся ця неймовірна краса. Але не бійтеся, перша бета-версія цього мосту упала ще у 1735 році, майже відразу після побудови. А цій моделі уже 230 років і тьфу-тьфу-тьфу стоїть добре. Ніби. Міст тягнеться через глибезну ущелину Ельтаху, яка відділяє стару частину міста від нової. Побудований він з гігантських кам'яних блоків, які добували і піднімали прямо тут з дна ущелини. Він має 3 арки, але головна центральна найбільш вражаюча. Її висота понад 90 метрів, і для того часу це було щось просто неймовірне. Думаю, ви помітили маленьку кімнату всередині її головної арки. Зараз тут невеликий музей про місто, але під час громадянської війни тут катували полонених і кидали їх з мосту вниз. Пуенто-Нуево, що, до речі, означає новий міст, вражає з будь-якої сторони. Хочеш, стій на ньому і любуйся просто епічним видом на саму ущелину, річку Гвадалевін і навколишні гори. А хочеш, відійди в сторону до оглядових майданчиків і любуйся уже самим мостом. Це просто щось неймовірне. Ваші фоточки звідси точно назбирають багатько лайків в інстаграмі. Як, надіюсь, і це відео. Та не мостом єдиним відома Ронда, далеко не єдиним. Уявіть собі, гуляєш ти по місту і раптом бачиш цю арену. І перше, що відчуваєш, це вайб чогось величного. Типу, тут явно не пацани в футбол грали. Тут справжні чоловіки виходили битися з реальними биками не на життя, а на смерть. І все це під оплески натовпу. Та ще й арена не якась там новенька, а одна з найстаріших арен для кориди в Іспанії, побудована з каменю аж у 1785 році, якщо що. Також Ронда – батьківщина відомої школи кориди, яка була створена легендарним тореадором Педро Ромеро. Саме він зародив той стиль кориди, де не тільки биків дратують, але й роблять це з особливим фламенко-стилем – красиво і з витонченістю. Він був настільки майстерним, що жодного разу не був поранений і за всю свою кар'єру убив 5558 биків. Це ось стільки. На його честь щороку в Ронді проводиться гоєска – особлива корида, де всі учасники одягаються в костюми 18 століття, прямо як на картинах Франциско Гойї. Це просто неймовірне шоу, де корида перетворюється на театральне дійство з історичними костюмами, музикою і атмосферою минулої епохи. Що цікаво, Ернест Хемінгуей і американський режисер Орсон Уеллс дуже любили тусуватися тут. А якщо ви коли-небудь читали Хемінгуея, то знаєте, що він чувак, який розумів, що таке ультрапристрасть і епічність. Він навіть писав про кориду, як про найвищий прояв мистецтва. А Орсон Уеллс закохався в це місто настільки, що попросив поховати себе тут. Ось це я розумію фанатизм. Але досить загальної інформації, давайте я проведу вам коротку екскурсію. Вартість квитка 9 євро, а з аудіогідом 11. Дітям до 10 років безкоштовно. Однією з головних умов участі бика було те, що він ніколи до цього не мав приймати участі в боях. Ось тут трималися всі бики перед боєм, завжди їх було 8 штук і 2 було про запас. Потім вони проходили через ось ці ворота, заходили в стойла і далі перед самим боєм їх випускали зі своїх загонів, піднімаючи вірьовки, і вони далі вже йшли на арену. Ось така кімнатка. Це останнє, по суті, що бачив бик перед своєю смертю. Сумно, але традиції. Зі своєї камери пряма доріжка на арену.
Діти граються в пісочку. Непогана така пісочниця, 66 метрів діаметру. Дуже дивно тут стояти, бо таке бачиш тільки в кіно, і топа, і ти тут стоїш. Самий як це перший, Матадор. найбільший зараз в діаметрі 66 метрів, на 5000 розрахований. Крім цього, тут є музей Кориди, де представлені історичні експонати, картини та історії найвідоміших тореадорів. Але найкрутіше це їх костюми. Всі такі кольорові із вишивкою, ніби вони збиралися на червону доріжку Оскара, а не на зустріч з биком. Коли гуляєш містом, то в кожному куточку знаходиш щось епічне. З однієї сторони арабські бані – це таке місце, де колись тусувалися місцеві правителі і аристократія, типу стародавнього спа. З іншої – будинок мавританського короля. Уявіть собі величезний будинок, що ніби вирізаний зі сторінок казки «1001 ніч». Але це не просто якийсь там будиночок, а справжня фішка Ронди. Справа в тому, що будинок мавританського короля не був насправді резиденцією реального короля. Оце так поворот, правда? Насправді, це величезна фортифікаційна споруда, побудована маврами, коли вони правили Рондою. Вона має дві родзинки – сади і таємні тунелі. Сади – це просто щось неймовірне. Вони спроєктовані таким чином, що з кожного куточка відкривається розкішний вид на ущелину Ель-Тахо. Тут завжди тиша, спокій, павлінчики бігають, фонтанчики дзюрчать, квіти цвітуть, і ти весь такий стаєш, прямо у уті-путі. Але справжньою легендою цей будинок роблять його тунелі. Ось як це працювало. Уявіть собі середньовічне місто, оточене ворогами. Все таке в облозі, води мало, всі нервують. А тут – опа! В цьому будиночку маври розробили підземні ходи, які ведуть аж до самої річки внизу ущелини. 231 сходинка вирубана прямо в скелі на 60 метрів вниз до самої річки. При вході навіть висить табличка. Добре подумайте перед тим, як спускатися. Піднімати назад ми вас точно не будемо. Ой-ой-ой, а ліфту не було? Когось затопило. Тут уже світленько, гарненько. Тут ось віконця є, бач? Тут дуже атмосферно. Стіни такі текстурні. Повітря холодне. Просто те, що треба після іспанської спеки. Водяне колесо. Ух ти, нічого, прикольно, диви тут. Води вже немає, так як і колеса. Але уявляємо, що воно Думаєш, тут. тут воно було, не витягували через стіл. Так, а в деякий час навіть не було необхідності виходити з фортеці, щоб діставати воду. Тут було величезне водяне колесо з відрами, яке піднімало воду з колодязя, а потім раби, утворюючи людський ланцюг, передавали воду в шкіряних мішках вверх до міста. Арморі. Ой, як це прикольно. Поруч біля колеса знаходиться кімната озброєння з вирізбленими в скелі віконцями, через які на нападників можна було виливати окріп. Тут диви, яку решітку вставили, щоб ніхто не проліз. Водичка шелестить. Зал секретів? Каса дель Рей, сала де лос Що у вас тут за секретики? Лаунж. Ух ти, що тут є? Секретик накритий, піднімай. Річ у тім, що кам'яні стіни шахти запобігають поширенню звуку. І кажуть, якщо людина стане в центрі цієї кімнати, вона не зможе почути, що говорять в її кутку. Єдине, про що ти думаєш, спускаючись вниз, що на тебе чекає підйом вверх. Але, правда, це не стосувалося тих, хто використовував цю шахту для втечі з міста під час облоги.
Вона ідеально для цього підходила, оскільки вихід з неї не видно з Арабського мосту, який був головним входом до міста. Це місце точно варто відвідати. Як же тут знизу красиво і спокійно. Вода чистенька-чистенька, ніби її з Хорватії качають. О, це картинка. А якщо подивитись вверх, то побачите класні оглядові майданчики з протилежної сторони каньйону. До них буквально 5 хвилин від мосту. Але це, звісно, якщо у ваших ніженьках ще залишаться силоньки після підйому наверх сходами. Ще 2 години пиш. Іду назад. З цих майданчиків відкривається зовсім інший вид на міст та ущелину. Ой, м'ячик чийсь. Ой-ой. Достать? Ні. А коли вдосталь намилуєтесь, то прямо звідси можете спуститися до старого Арабського мосту. Знизу тут значно тихіше, можна з краєчку посидіти і помилуватися зеленими пейзажами, конячками та баранчиками. А посидівши, можете вже потім відвідати те саме мавританське спа, яке тут зовсім поруч. Лише уявіть собі картину. Ти такий сидиш на відкритій терасі, перед тобою гірські пейзажі, навколо чути іспанські розмови, а на столі місцеве вино і щойно приготовані тапаси. Що може з цим порівнятися? Звісно, Макдональдс, бо якщо ви забули, ми подорожуємо з дітьми. А якщо серйозно, то можливо світанок в Толедо або прогулянка з затишними і квітучими вуличками Кордоби. Ми до цих пір не можемо визначитися, яке з цих 3 міст нам найбільше сподобалося, але однозначно це наша улюблена трійка Іспанії. Обов'язково відвідайте їх всі. А поки що подивіться відео про них ось тут і ось тут. Ну або ось це на смак Ютубу. Низький вам уклін, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, чи зайшло воно вам. І до зустрічі в наступному.